Автомобілі – невід'ємна частина життя. Вони всюди – в кіно, в мистецтві, в рекламі. Їх виставляють в Луврі, виточують з каменю. Ми використовуємо їх для дальніх подорожей і для простих поїздок по місту, для епатажу та доставки хліба зранку. Автомобіль впливає на ваше життя набагато більше, ніж вам може здаватися. Навіть якщо у вас його нема. Мене звати Юля, і ви на каналі «Транспортні історії». Ми розглянемо автомобілі через призму загальної історії, розвитку дизайну та культури. Я покажу концепти, які ви ніколи не бачили. І, можливо, воліли би не бачити. Та познайомлю з персональними історіями людей, руками яких будувалася автомобільна індустрія.